792,3 тисячі гривень. Капітальний ремонт міжпанельних стиків виконано на 13 будинках, об'єми 18218 погонних метрів на загальну суму 1,378 мільйона гривень. Капітальний ремонт інженерних мереж виконано на 14 будинках в об'ємі 1837 погонних метрів на суму 844,8 тисячі гривень. Капітальний ремонт систем електрозабезпечення виконано на 17 будинках, в цілому відремонтовано 18 електрощитових на загальну суму 276 тисяч гривень. Також виконано загальнобудівельні роботи на 5 будинках, це ліквідація аварійного стану фундаменту, заміна вітражів, відновлення площадки входу в будинок. По капітальному ремонту прибудинкових територій виконано 16 територій прибудинкових на загальному об'ємі 9529 квадратних метрів на суму 2,1 мільйона гривень. Таким чином влаштовано близько 50 паркувальних місць на прибудинкових територіях, що дають змогу, в тому числі зимовий період, більш ефективніше їх прибирати. Поточним ремонтом здійснено ремонт асфальтного покриття на 132 прибудинкових територіях в загальному об'ємі 22 619 квадратних метрів на суму 2,8 мільйона гривень.